Привітаємо зі святом, любі гості, вас! Виходьте до нас, наші українські. А що мені так думається, поладилися
Вам тебе хорошо, пройду сперед. У садочку клений. У садочку клений. У садочку клений. Всі були? Подивіться, що це з ними. Клени стали золотими. Молодець. Лера, листя падає. Засинає гай. На вербі один. То жовтів у нас. Весь гайок. Весь гайок. Анютка, наша осінь. Я своїх долонь простягну до неба, полетаю в парки голубі.
Ми промочимо ніжки. Промочимо ніжки, звичайно, промочимо. Давид. Що, знову дощ, ось я не буду. Ну що ви, хлопчики, дощик дуже нам потрібний, правда? Так. Дощик набуває осінні квіти. Після дощику в лісі ростуть грибочки. Тож давайте запросимо дощик до нас на свято. Запросимо? Так. Thank you.
вітаю щиро я на святі цім чудовим. Я осінь справжня, чарівна, в розкішному оборі. Я різні фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, все навкруг розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різно кольором. Марята, коли я йшла до вас у гості, я назбирала повний кошик каштанчиків. Заспіваємо і пограємо з каштанчиками? Да. Тут зробив свій перший крок.